реформ. Що ж буде далі? Олег Лубенко, політичний експерт, із нами на зв'язку. Сподіваюсь, дасть свої оцінки того, що відбувається. Отже, пане Олеже, що означає ось звернення Саакашвілі до грузинів і його наміри повернутися? Це що свідчить про те, що якісь гарантії йому чи сигнали надійшли із батьківщини, що його не будуть переслідувати? І це що означає про його якісь, можливо, навіть президентські амбіції? Ну, звичайно, давайте розуміти, що у Грузії цієї осені відбудуться парламентські вибори. І звичайно, що як і минулі парламентські вибори, є політична сила Саакашвілі, яка готується брати безпосередньо активну участь в цих виборах. І звичайно, що йому потрібно звертатися якось до грузинів, щоб вони його не забували. І це такий жест. Звичайно, що фізично поки що він не збирається повертатися на батьківщину. Ми розуміємо, що він буде одразу ж може потрапити до в'язниці, тому що там є строк, який йому. Вирок, який йому фактично винесли грузинським судом. От, звичайно, що він таким чином робить такий певний шлях, ну, певний такий крок, начебто заявляє про свої політичні амбіції, і ми бачимо, що він говорить про те, що він багато чого ще не доробив. І, звичайно, він сподівається на зміну влади в Грузії, і відповідно щодо перегляду можливо цього судового рішення. І, звичайно, тоді вже повернення в Грузію, тоді, коли він буде розуміти, що це для нього буде принаймні безпечно. Ага, тобто, поки в Грузії не відбудуться виборів, то не варто сподіватися на те, що Саакашвілі повернеться на батьківщину. Правильно ж? Звичайно. А після ось таких заяв, що це означає для його посади, так як очільника виконкома Національної ради реформ? Його мають відсторонити, чи так і далі все, наче нічого не трапилось, повинно відбуватися? Ні, він це ж жодним чином не впливає. Його посада в цій раді реформ, вона така, знаєте, ну відносно умовна посада. Тобто, звичайно, що Саакашвілі не може змиритися з тим, що він не є першою особою в державі. Ну він так звик. Звичайно, що Грузія це не Україна, це набагато менша держава. От і в нього є певні політичні амбіції. От він не полишає думку все ж таки повернутися на політичний Олімп, щонайменше в Грузії. Звичайно, що і неважливо якої країни. Ну, слухайте, звичайно, ну він розуміє, що в нього тут є певні обмеження, юридичні обмеження в Україні, але звичайно, що в Грузії він би хотів би повернутися знову на політичний лімб. І так само він розглядав варіанти, в тому числі якихось серйозних таких посад в Україні, але там, де він може приймати відповідні рішення, він так звик. Ми розуміємо його амбіції, от і ми розуміємо його несприйняття будь-яких інших посад, керівників і тому подібне, тому що все ж таки людина була президентом країни. Тому ми розуміємо, що такі висловлювання вони в першу чергу пов'язані з, ну, з політикою. Тобто він не полишає політикою, він рухається, звичайно, що далі. Але фізично, я думаю, що повернення як такого не буде. Це такий крок, знаєте, ніхто ж не пообіцяв, що він фізично туди повернеться. Він поки що він душею з Грузією, він про це говорить і все це читається між стрічок. Тобто це така промо-ролик, аби підтримати свою політичну силу, так, яку очолює, якщо не помиляюсь, його дружина поки що, так, на теренах Грузії. Так. Зрозуміло. Отже, ну, зрозуміло, що тут якась промо-акція, а от що стосується безпосередньо його роботи, ну, і відповідно вже тепер свіженької критики, а то ми вже, ну, жартома почали говорити про те, що от призначили виконувачем обов'язків одеської митниці Пудрика, розкритикував це призначення Саакашвілі, як так можна було ходити по колу. Ну, це така певна критика і в бік президента. Тут ви, як політичний експерт, можете зазначити чи навпаки мені заперечити. І все, і повертається людина до Грузії, до своєї батьківщини. Тут, власне, щодо цих призначень, ось безпосередньо Саакашвілі, ну, ми розуміємо, що не така впливова в нього посада, але тим не менше, він може якось впливати на ось ці призначення. Можливо, після його критики все ж таки зглянуться і замисляться, чому Пудрика, так, який підпадає під люстрацію, опинився зараз виконувачем обов'язків одеської митниці. Звичайно, Саакашвілі може впливати, він хоче впливати. Тобто він для нього це, знаєте, не другорядна тема. Все ж таки митниця в Одесі для нього вона цікава, і ми пам'ятаємо, яким чином ще за часів Порошенка він намагався впливати, в тому числі на призначення туди керівників, і намагався запускати цілий ряд там процесів з реформування цієї структури саме в Одеській області. Тому для нього, звичайно, це важливо. І це такий демарш. Він більше, мабуть, направлений не проти президента, от тому що президент прямо ж не призначає виконуючого обов'язки, а тим більше не
призначає керівника взагалі як такого безпосередньо служби. Тобто йде, звичайно, що внутрішня боротьба. Йде внутрішня боротьба, але ж ми розуміємо, що формально це така, знаєте, кинув камінець в бік саме уряду і розуміючи, що все ж таки уряд на сьогоднішній день слабкий і невідомо, скільки цей уряд взагалі протримається. Тому тут я нічого такого не бачу, знаєте, його таку критику. І це абсолютно нормально. І це не перша, насправді, критика не тільки від Саакашвілі щодо певних таких кадрових призначень. Періодично виникають такі скандали. Тим більше досить часто ми бачимо, що це не є якоюсь проблемою. Якщо раніше ми пам'ятаємо часи, там, наприклад, того самого Кучми, коли фактично призначення на певну посаду, там це було досить тривалий такий термін, то зараз для президента Зеленського не є проблемою змінити там очільника облдержадміністрації або якогось органу. Це відбувається досить швидко, і вже стільки поміняли, вже не можуть знайти кошти, де призначити, тому що не встигають навіть співбесіди проходити. Тому я не бачу такого чогось надзвичайного. Де внутрішня, звичайно, боротьба, є певні інтереси і бажання лобіювати тих чи інших представників на керівні посади в одеській митниці, тому що ми розуміємо, що це посада, яка дає певний цілий ряд можливостей, впливу, і, звичайно, що фінансові ресурси. Пане Олеже, у нас виходить, що Михайло Саакашвілі, він пішов спочатку проти президента Порошенка. Згадуємо ті всі біганини по дахах, які були, так? Тут виходить, що зараз Саакашвілі знову про себе заявляє, іде проти президента Зеленського, який повернув його в країну, дав йому цілу посаду. Пам'ятаємо, як депутати вирішували, що яка взагалі посада має бути в Саакашвілі. І тут, знаєте, в мене от якийсь такий в голові, ніби вже було, знаєте, якесь дежавю таке. Ну, бо вже ж була така історія, правда? І тут не розуміє мотивацію самого Михайла Саакашвілі. Він просто хоче про себе заявити. Просто думає, що всі про нього скучили, чи як. І от зараз, власне, я читаю його пост, буквально там 30 хвилин тому він знову опублікував черговий пост, де він пише, що, звичайно, я активно включився в грузинську виборчу кампанію, тому що в Грузії, на відміну від України, в жовтні проводяться національні вибори. Одночасно я продовжую виконувати обов'язки голови виконавчого комітету Національної ради реформ. Якраз в рамках діяльності Нацради я сьогодні приймаю в себе вдома велику казахську делегацію в складі відомих бізнесменів, журналістів, політичних активістів. Ми домовилися про співпрацю Нацради реформ і аналогічної структури в Казахстані. Також була досягнута домовленість про створення міжнародного центру Саакашвілі в одному з казахських університетів. Я багато розповідав про наші плани в Україні, а також про мій досвід реформ в Грузії в Україні. Тут уже з'являється Казахстан. Ну, і в мене взагалі якесь нерозуміння повністю того, що відбувається з паном Саакашвілі. Чи то він хоче так багато працювати, чи то він хоче бути конфліктним політиком, чи то він просто хоче про себе заявити. Що взагалі це таке? Ну, звичайно, хоче про себе заявити. Звичайно, він себе вважає людиною, знаєте, все ж таки трохи вище за рівень, щонайменше там у Грузії і України. Тобто він себе позиціонує як такий регіональний політик. І ми бачимо, досить часто він говорить про там російсько-українські відносини, говорить про грузинсько-українські відносини, тобто про російсько-грузинські відносини. Тобто він намагається бути таким регіональним лідером. І в даному випадку, знаєте, включення Казахстану – це також такий один з таких моментів. Тобто людина собі, те, що він конфліктний політик, ну це всім відомо і всім зрозуміло. В нього такий стиль взагалі, такий характер, такий темперамент гарячий. От, і це абсолютно нормально, прийнятно для нього. Він так звик вирішувати взагалі всі питання. Ну і звичайно, що він себе позиціонує як політик ще й світового масштабу. Ну, ми пам'ятаємо і там про те, як все ж таки, як він висловлювався з приводу там дружби і розмов з Трампом, з іншими міжнародними політиками. Він обіцяв нам залучення інвестицій, інвесторів і проведення там допомогу в реформуванні від інших держав, від лідерів цих держав. Тобто ми розуміємо, що це все ж таки людина певної такої величини. Ну, він відчуває себе, можливо, тут недооціненим в Україні. Він би мріяв би про якісь більші повноваження, можливості реалізації свого власного досвіду. Але ж все одно він дивиться в
бік Грузії і все ж таки себе позиціонує як грузинський політик, і він би мріяв би щонайменше знову очолити грузинську державу, просто можливо в іншому трошечки форматі, тому що все ж таки там вже питання не до президентства, там все ж таки грає більшу роль, відіграє, а все ж таки більше відіграє роль, мабуть, зараз прем'єр-міністр Грузії, відповідно до їхньої форми правління. Зрозуміло. Спасибі вам велике, що знайшли час долучитись до нашого етеру. Олег Голубенко, політичний експерт, був із нами на зв'язку. Ну, а далі про міжнародні. Ось ти так зачепила, так, бажання Саакашвілі якомога більше країн долучити до співпраці. То от, власне, давайте і про це поговоримо. Шлях до Євроатлантичного альянсу. Зміна влади у Києві не вплинула на ставлення НАТО до України. Про це в інтерв'ю «Європейській правді» розповів посол у Великій Британії колишній міністр закордонних справ Вадим Пристайко. Він зазначив, свідченням позитивного сприйняття України є долучення нашої держави до програми розширених можливостей НАТО. Водночас Пристайко наголосив, Україна має частіше нагадувати про своє бажання стати членом альянсу. Сам процес відбувся доволі просто, я хочу сказати. От, розгляд, який був НАТО, він не був болючий і важкий. Рішення було прийнято, була військова порада, про те, що військові сказали, так, Україна здатна бути членом ЄПІ. І політичні рішення наслідували цього. Більше того, воно було прийнято навіть не на рівні міністрів, як я би очікував, як колишній посол НАТО, а на рівні просто засідання чергового засідання Північно-Атлантичної ради на рівні послів. Це свідчить про те, що консенсус сформувався. І це означає також, що внутрішні політичні події в Україні не вплинули на цей консенсус щонайменше до цього часу. Тим часом Джо Байден пообіцяв надати Україні летальне озброєння у разі своєї перемоги на виборах президента США. Про це кандидат від Демократичної партії заявив у вітальному зверненні з нагоди Дня Незалежності України. Байден наголосив, Україна отримає всю необхідну економічну та військову допомогу, проте і сама має проводити важливі реформи. От цікаво, а що ж тоді нам за джавеліни? Це теж летальна зброя, але у рамках все.